Злітно-посадкова смуга Хмельницького литовища дозволяє злітати і приземлятися малим літакам. Таким якось цей він належить місцевому аероклубу. На території комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» знаходяться і літаки приватної компанії. Їх використовують в основному в сільському господарстві. Для них тут будують ангар. Валерій Сорока каже, зараз ставку роблять на малу авіацію та мають і інші плани. Ми в минулому році провели поточний ремонт злітно-посадкової смуги, що дало нам можливості сьогодні здійснювати прийом і обслуговування літаків малої авіації, але ми на цьому не можемо зупинятися, тому що у нас завдання амбітні. Ми сьогодні хочемо і здійснювати пасажирські перевезення і середньомагістральними літаками. Директор аеропорту розповідає, авіарейси в Хмельницькому були популярними. Місто з розвиненим бізнесом необхідне повітряне сполучення всередині країни та з зарубіжжям. Відновлена в минулому році за кошти з обласного бюджету злітно-посадкова смуга придатна і для отаких літаків, як цей та подібних – Ан-2, Ан-24, Ан-26 та Ан-28. Та вони вже не цікавлять власників повітряних авіаліній, ні вітчизняних, ні іноземних, каже Валерій Сорока. За його словами, щоб приймати сучасні літаки класу «Боїнг», злітно-посадкову смугу треба розширяти. Для прийому таких класу літаків нам необхідно провести реконструкцію злітно-посадкової смуги. Тому ми сьогодні сформували технічні завдання для розроблення проектно-кошторисної документації. І на даний час вона знаходиться на погодженні в Державіаслужбі України. За словами директора аеропорту, на литовищі встановлять освітлення. На це з міського бюджету виділили гроші, каже заступник начальника управління економіки Тетяна Пшедзіл. Міською радою в квітні виділено субвенцію обласному бюджету в рамках програми економічного та соціального розвитку міста для аеропорту Хмельницький в сумі 1 300 000. Це 500 тисяч, це на виготовлення ПКД, на реконструкцію злітно-посадкової суми, і 800 тисяч – це на капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення. Наразі 800 тисяч – ці вже профінансовані міською радою. Світлана Поробок, новини.